Вітання усім телеглядачам «Поділля Центр» в ефірі, в прямому ефірі для вас сьогодні тема. А в студії працює Юна Мітрашко-ведуча і переклад на жестову мову Ольга Рибак. Сурогатний алкоголь. Скільки ще можуть гинути українці? Саме така тема у нас сьогодні. Вона знакова саме перед новорічними святами. Хочемо сьогодні поділитись всіми інформацією, а також рекомендаціями, щоб ваш новорічний настрій та стіл не був зіпсований сурогатом. І так, цю тему, яку сьогодні ми підняли, нам допоможуть розкрити наші гості. Отож, знайомимось. У нас у студії сьогодні Віктор Чиж, начальник Центру комунікації Державної фіскальної служби у Хмельницькій області. Також пані Тетяна Левкун, головний спеціаліст управління захисту споживачів головного управління Держпродспоживслужби в Хмельницькій області. Вітання. Так, Сергій Полісюк, підприємець. І пан Олександр Підлісний, завідуючий відділенням Хмельницького обласного наркологічного диспансеру. Отож, раді вітати сьогодні в нашій студії. Нашим телеглядачам, я нагадаю, що працюємо ми у прямому ефірі, тому долучайтесь, наш номер незмінний, зараз можете побачити його на ваших екранах. А ми розпочнемо, напевно, з того, що все ж таки розкажемо, що саме таке, що це за сурогатний алкоголь, звідки він береться і як він прийшов на наш ринок. Хто розпочне? Пані Тетяна? Добре. Згідно закону України про захист прав споживачів, кожен споживач, він для задоволення своїх потреб має право на рівень споживання, також на належну якість товару і на безпеку товару, а також на необхідну і доступну інформацію про товар. І слід зазначити, що на даний час от алкогольні напої, вони відносяться до продуктів, які найчастіше фальсифікуються. Основної шкоди здоров'ю і життю наших споживачів це дійсно завдає фальсифікація алкогольних напоїв, коли шляхом заміни, наприклад, етилового спирту заміняють технічним спиртом, а також вже можуть інші інгредієнти замінити. І якщо він алкогольний напій містить таку підвищену кількість от сивушних масел, альдегідів, різних складів, складних ефірів, то все це може призвести до отруєння різної степені або до теж смертельного результату. А ще хочу сказати нашим споживачам, що дійсно, якщо є метиловий спирт в алкогольному напої, то можливо людина навіть може частково втратити зір або взагалі втратити зір. Тому, перш за все, чим купувати алкогольні напої, щоб не купити фальсифіковану продукцію, перед тим, як заходити в магазин, треба глянути, де вони купують цей. На ринках, на стихійних ринках, не можна купувати такі алкогольні напої з рук. А обов'язково треба в спеціалізованих магазинах купувати такі напої. І зайти в магазин, подивитися, чи є куточок споживача, чи в куточку споживача є ліцензія на оптову торгівлю, чи роздрібну торгівлю, чи торгівлю на розлив. І тоді вже, коли людина бачить, що в куточку споживача є свідоцтво, є вся інформація, тоді можна вже дійсно купувати в тому магазині. А також кожен споживач має право вимагати, показати накладну, згідно якої надійшла ця продукція, хто постачальник і документ, що засвідчує якість товару. Це якісне посвідчення чи інший документ. Зараз всеукраїнські видання взагалі говорять про те, різні експерти, про те, що майже дві третини ринку України займає саме ось такий сурогатний алкоголь. Я ж хочу сказати, що останнім часом, коли було об'явлено мораторій, наше управління перевірки планові чи позапланові не проводило. А вже коли з липня 2015 року ми проводили позапланові перевірки. Проте на якість алкогольних напоїв чи фальсифікованої продукції, це добре, що на адресу нашого управління не надходило таких звернень від громадян. І хочу сказати, що дійсно кожна людина, купуючи перед Новим роком, вона теж повинна звертати увагу не тільки на ціну, але щоб була і якісна цей алкогольний напій в магазинах. Дякую, пані Тетяно. Пане Віктор, в вашому фіскальній службі проводились перевірки? Вже є якісь результати, статистика? Так, результати є. І якраз ці перевірки були посилені з тих пір, коли в Україні почалися, траплялись факти летальних наслідків після вживання сурогатного алкоголю. Якраз що стосується Хмельницької області, то нас минуло таке
лихо, але це не означає, що ми не можемо, ну, споживачі не можуть отруїтися, тому що якщо звернутися до результатів роботи фіскальної служби області, то лише з початку року в нас 25 кримінальних справ порушено за фактами реалізації збуту, транспортування підакцизної продукції, яка має протиправне походження, є фальсифікатом, контрафактом, тобто має кримінальне поле, яке відповідно переслідується законом. Якщо говорити про суми цього фальсифікату, то в цілому з протиправного обігу цього року вилучено алкогольно-сурогатної продукції на 9 мільйонів гривень. Це, а в об'ємах це скільки? В об'ємах це, ну, десь близько 40 тонн. Ну, там різні, починаючи від горілки, вина, коньяку, ну, коньяку в лапках, тому що все це, ну, так би мовити, тільки назви. І що цікаво, що останнім часом з'явилася продукція, яка пакується під марки, маскується під марки елітних алкогольних напоїв, насправді має невідоме походження і якість її досить сумнівна. І ще я хотів би зазначити, що в кожному випадку, якраз по фактах кримінальних проваджень, має місце продукція, яка вкрай шкідлива для вживання. Тобто не так, що, наприклад, не тільки бюджет страждає від того, що не сплачується акцизний податок, а й вживають ті, можуть мати негативні наслідки ті люди, які можуть її вжити. Скажіть, будь ласка, а як потрапляє все ж таки до магазинів, до прилавків, до різних місць, де вживають алкоголь, от саме цей фальсифікат? Як він до нас потрапляє? Ну, потрапляє, перш за все, з підпільних виробництв. В нас в області були виробництва? Викрито в цьому році 5 підпільних виробництв, де застосовувався кустарний, але, можна так сказати, масовий розлив фальсифікату. Ну, буквально днями, завдяки активним діям нашого підрозділу якраз і оперативного, і слідчого, і співпраці з прокуратурою області, передано до суду кримінальне провадження за частиною 3 статті 204. Це, знову ж таки, реалізація підакцизної продукції кримінального походження стосовно одного з мешканців міста Хмельницького, який у власній торговій точці, це кафе, якраз запровадив розлив фальсифікату. Там була в нього і горілка, і коньяк, знову ж таки, в лапках. Ну, відповідно, все це доведено в ході розслідування. Те, що якраз все це виробництво, ну, має якраз кустарний і шкідливий такий характер, і ця людина, ну, буквально найближчим часом вже сяде на лаву підсудних. А яка відповідальність за такі злочини? Відповідальність, ну, як в нас немає, і згідно закону це дуже рідко трапляється, щоб була відповідальність, якраз тюремне ув'язнення. Як правило, це штрафні санкції. Ну, десь 1017 гривень і може бути більше. Тоді цікаво, а як так, що цього чоловіка, якого затримали за виготовлення, так, і збут фальсифіковано, його чекає кримінальна відповідальність, і якщо вірити ЗМІ, там така серйозна відповідальність, так, близько 10 років, якщо я не помиляюсь, за гратами. Можливо, але в практиці в нас ще не було, як правило, винуватці, вони розкаюються. І... Тобто, я правильно зрозуміла, більшість тих, кого затримують, вилучають у них контрабандну цю продукцію, так? Вони сплачують штраф, так, у якомусь певному розмірі, і все. Конфіскація йде. Ще штраф, як правило, конфіскація. Ну, тих засобів і, ну, може бути особистого майна. Ось, але, ну, це все. Тобто людина, так, лишається на волі, і вона далі може вже завтра придумати собі інший спосіб для того, і, ну, ну, правильно? Як правило, ті, хто займався цим і притягувався до кримінальної відповідальності, ну, цим, ну, як правило, не займаються далі, тому що все-таки, очевидно, тобто, цей публічний... Тобто виробників сурогату кримінальною відповідальністю не налякаєш, я правильно зрозуміла? Ну, можна сказати і так, але це все залежить від людини, тому що той, хто стає на шлях
так званого цього бізнесу за рахунок життя, здоров'я і втрат бюджету, він ризикує все-таки своєю репутацією, ну і моральні має. Крім кримінальної відповідальності, існує ще й моральна відповідальність, тому що всі знають потім, і відповідно вже ця його торгова точка, ну вже не антиреклама працює. Так, антиреклама, вона не має певного зиску. Дякую, пане Віктор. Є в мене статистичні дані. За даними Державної служби з питань безпечності харчових продуктів і захисту споживачів, станом на 28 листопада, це загальноукраїнська статистика, від споживання неякісного алкоголю отруїлося 150 людей і 73 випадки були літальні, коли люди померли. 73 людини. Ну, це, як на мене, жахаюча сума. Ось, хотілося б дізнатись, напевно, вас, пане Олександр, все ж таки, яка дія алкоголю, скільки випадків ви фіксуєте, можливо, в нашому місті? Бо от, до речі, хотіла запитати, пан Віктор сказав, що Хмельниччина не відзначилась летальними випадками, але були і з Кам'янецького району були випадки летальні, ну, принаймні, так оголошували, що саме від сурогату наступила смерть, люди просто не доїжджали до лікарні. І цей відсоток тих людей, які були, великий відсоток саме людей з сільської місцевості. І це також наштовхує на окремі думки, бо чого купляють сурогатний алкоголь, бо він дешевший. Да? І от сільська місцевість, все ж таки там процент більше, який на ціну не так зважає. Пане Олександр? Справа в тому, що алкоголь сам по собі не сурогатний, а звичайний алкоголь є речовиною, яка обманом, будемо говорити, створює людині якийсь комфорт, якийсь нібито веселий настрій на якийсь певний проміжок часу. Правда, часто вживання алкоголю приводить до залежності, розвивається хвороба, алкогольна залежність, як раніше говорили, хронічний алкоголізм, хвороба практично невиліковна. Сурогати алкоголю, як правило, особливо останнім часом прозвучало, що досить багато було метилового спирту, це досить токсичні речовини. Речовини, які можуть привести в маленьких дозах 20, до 20 грам до великого пошкодження здоров'я, а навіть і до летального закінчення. 20-50 мл метилового спирту може привести до смерті людини. Саме цікаве, що вживання сурогатів алкоголю не завжди зразу приводить до смерті. Може наступити навіть смерть наступити через півдоби, через добу. От. Діло в тому, що спочатку йде нейротоксична дія на внутрішні органи, на зоровий нерв, людини погіршується зір, йде двоєння в очах. Якщо в цей час звернути увагу і звернутися за допомогою відповідне реанімаційне відділення, можливо, ще щось залишиться живою. Чи відновиться зір, це невідомо, мало ймовірно, але, по крайній мірі, залишається людина живою. Погано те, що сам метиловий спирт і його похідні впливають в першу чергу токсично на нирки, впливають на печінку. І коли наступає наслідок дії ниркова недостатність, їй дуже важко відновити роботу нирок. Як наслідок цього, люди досить часто умирають або залишаються інвалідами на все життя. А взагалі по смаку, по запаху, по зовнішньому вигляду етиловий спирт від метилового відрізнити нереально. Тому я підтримую думку, яка була сказана, що перед тим, як щось бажаєте купити для вживання алкоголь, то шукати спеціальні спеціалізовані магазини, які забезпечені всіма необхідними документами. Навіть, не дай Бог, випадку, то вже можна буде звернутися туди і сказати, ви мені гарантували, і відповідні вимоги до них ставити. Дякую велике. А ще в мене є питання до пана Сергія. Скажіть, будь ласка, ви як підприємець відчули, як от 3 грудня підвищили, так? Підвищилась ціна на акцизні продукти, на алкоголь. Так само з нового року прогнозують знов підвищення ціни. Чи можете ви сказати, що дійсно є спад на продукцію, чи, ну, взагалі, які зараз тенденції ринку? Ну, що я вам можу сказати?
реально ми відчули це не з 3 грудня, а ми відчуваємо вже на багато-багато років. Тому що тенденція, яку має наша державна політика стосовно акцизних товарів, це називається любою ціною в бюджет. Внаслідок цього сьогодні, якщо перерахувати ціну звичайної пляшки горілки на європейську заробітну плату, то виходить, ми п'ємо, напевно, там курвазія 20-річної витримки за ціною. Питання в тому, що внаслідок цього падає продаж легального сектору. От я знову повертаючись до розмови, хочу сказати, що ви сказали підприємці. Той, хто свідомо розливає метиловий спирт, то не підприємець, то злочинець. Тут треба одразу ж сказати. Є несвідоме, да? Коли йому постачальник дав, каже, нормальний спирт, він розляв і так далі. Це теж злочин. Якщо продає, при тому занижуючи показники там, податкові і так далі, ну нібито можна сказати, що злочин проти бюджету. Ну, це питання стосується держави і підприємця. Хай розбирається держава. Це не стосується споживача. Так. Споживач має прийти, купити якісний алкоголь, і ті магазини, які сьогодні працюють в Хмельницькому, можна чітко визначити, які магазини торгують нормальним, якісним алкоголем, і може спокійно придбати там цей алкоголь. Ймовірність, що там буде придбано неякісний алкоголь, мізерна. Мізерна. Ціна – перша ознака. Якщо ти купуєш алкоголь, ту ж саму горілку, за 70 гривень, ймовірність того, що це офіційна горілка, 95%. Тому що людина, яка візьме її за 20 чи за 15, то вона буде продавати, щоб обсяг зробити, по 40. І то проблема не податкової. На жаль, немає серед нас тут представника Міністерства внутрішніх справ, яке насамперед відповідальне за цю частину роботи. Насамперед. Тому що якщо держава ставить завдання піднести ціну, то далі стоїть питання, як забезпечити легальному бізнесу нормальні умови роботи, щоб людина все ж таки йшла туди, а не хитнути всю цю масу в тіньовий сектор. На сьогоднішній день 10 літрів горілки можна купити за 300 гривень. Це реклама. За 300 гривень, уявіть собі, да? Ціна 15 гривень. Пане Сергію, ми повернемось до цього питання. Зараз у нас є на зв'язку телефонний дзвінок, наш глядач дозвонився. Хочемо вас почути. Алло, слухаємо вас. Алло. Доброго дня. Доброго вечора вам. І вам також. Я хочу задати таке питання пану Віктору. Так, прошу. Є таке село Марківці. Ви про горілку говорите, про це. А ось про хліб поговорить. В тому селі мені 87 років. І де я маю взяти хліба? Магазин? Дуже далеко від нас, таке є раків, таке от, раків. А магазин 2 чи 3 кілометри від нас. Як сніг, як дойти і взяти хліба? Дякую вам велике. Ми зрозуміли ваше питання. Воно, правда, не стосується напряму сьогоднішнього ефіру. Ми будемо піднімати його у подальших ефірах. А зараз поки що повернемося до теми. І, пане Сергію, можливо, ви продовжите? Я ще трошечки, так, невеличкий момент. Я ж повернуся до того, що алкоголь на сьогоднішній день можна купити за більш дешеву ціну. Та не це ще одна. В 2005 році, десь от орієнтовно в 2005 році, почала складатися, ну до того року десь, до 2005, почала складатися тенденція, коли рівень міцного алкоголю знижувався, збільшувався рівень вживання алкоголю середньої міцності, тобто вина. На сьогоднішній день вино практично ніколи не купує. Дві причини. Перша – це якість вина як така, тобто зроблено сухофруктів, я його так називаю. Дуже, дуже мало якісного вина. Ну, втрата Криму, це втратили Масандру, як ринок десертних він та інкерманські віна практично. Ну, вони там переїхали кудись, там щось гуляють, щось робиться. Але ж все рівно втратили, да? Закарпаття дуже обмежена кількість, тому що виноградників небагато. І більшість вона такого, хіба що завозне, там десь щось буває. І ринок відреагував, на сьогоднішній день споживання вина практично зменшилося до нуля. Сьогодні реальний, легальний алкоголь придбавається, найбільша кількість – це все ж таки пиво, а не горілка. Горілка просто відійшла на такий рівень мізерний, що можна навіть не розглядати. А пиво? Ну, пиво є пиво. А пиво фальсифікують? Навряд чи. Випадків не було таких? Навряд чи. Ні, просто цікаво. Ну, якщо більша маса споживає пиво, то було б цікаво, чи є спосіб його сфальсифікувати. Є, хочете розкажу?
Ну, давайте, хай ми всі будемо знати. Це звичайний процес. Це реклама. Знову ж алкоголь. Це ж звичайна процедура, можна зварити в селі пиво. Якість його, звісно, буде від того залежати, хто вміє. Тоді не треба все, я зрозуміла. Дякую вам велика. Але ще хочу задати питання до всіх присутніх у цій студії. Ми все ж таки бачили, що через те, що ринок відреагував по-різному, все ж таки велика маса отруєнь була. І ось новорічні свята. Кожен до свят хоче мати стіл і на столі. Да? Чи можна очікувати повторення ситуації, яка була у вересні-жовтні з цими самими отруєннями? Адже зараз можлива ситуація, що саме споживання сурогатного алкоголю буде, його показник буде набагато більший. Можна я розпочну? Так, звичайно. Я вважаю, що отруєння, яке мало місце в східних регіонах України, до святкового столу не має ніякого відношення. Абсолютно. А до сільського столу? А от до сільського столу, знову ж таки, не святкового. І, можливо, не сільського, а там селище міського типу, і місто, і де завгодно. Це має певна група населення, яке в розливайку заходить і випиває щоденно там певну там стопочку, дві і так далі. Оце може бути. Але це не до святкового столу. Святковий стіл – це, як правило, в кругу сім'ї, і ми його розглядаємо як святковий стіл. Значить, вихована нормальна родина, правильно? Тоді це святковий стіл, знаєш, а інакше це п'янка. Ну, вибачте, про п'янку ми ж не говоримо. Тобто ви зараз говорите про те, що ціна сурогатного алкоголю і якість настільки низька, що, в принципі, на нормальну родину це алкоголь не попаде. Не для широкого споживання, правильно? Ні. Він не попаде. Якщо ми говоримо про метиловий спирт, чи там боярышник, чи наподобі. Але ж різним буває сурогат. Просто буває алкоголь поганої якості. Сурогатний алкоголь – це той, який не перевірений, правильно? Yes. Якість якого не перевірена, який не пройшов… Не перевірений чи не пройшов всі легальні умови поставки? Всі легальні умови поставки, в яких і входить перевірка його на якість. А оце не відповідає одне одному. От легальна поставка може бути, а перевірки може при тому не бути. Правда? Може бути. Ну, як правило, сурогатний алкоголь – це той, за який не сплачено акцизний податок, який має тіньове походження. От. То тоді це не якісний, має походження, поза бюджетом має це на увазі. Ну, якщо так розглядати, він не попаде на стіл. Є там певна частка, яка розливається в третю зміну, тобто вночі, десь в якихось таких, і решта – це підпільне виробництво з різного гатунку. Дуже цікава тема, але зараз ми тоді виходить, говоримо про те, що ніхто не застрахований від того, що він купляє алкоголь, який легально прийшов на ринок, і він буде гарної якості, правильно? Який сурогат може бути і легально завезений, і продаватись, якщо ми зараз говоримо, що не проходить належної на якість перевірки. Ми правильно сказали, що ніхто не застрахований, але Колія, про що ми говоримо? Я як лікар, як нарколог скажу, що ми говоримо, ми проводимо рекламу якісного алкоголю. От. Ви знаєте, я хочу… І що далі йде? Ми йдемо, проводимо рекламу, пийте якісний алкоголь, пийте. А далі? В той час, коли в всьому світі проводиться антиреклама, йде реклама здорового способу життя, за рахунок чого кількість наркологічних хворих, так, як і залежності до алкоголю, наркотиків значно зменшилось. Хвороба постаріла, приплив кадрів зменшився, а ми тут говоримо, давайте тільки якісний. Ми не говоримо про те, щоб пити якісний алкоголь, ми говоримо про те, щоб його взагалі не пити і що наш ринок взагалі не є застрахованим. Споживач навіть, я впевнено не можу розібратися, який він якісний, який ні. А що новий рік не наступить, якщо 100 грамів випити? Знаєте, для того, щоб, якщо дійсно наші споживачі вирішили зустріти Новий рік і щоб на столі були алкогольні напої, то перш за все, на що треба нашим споживачам звертати увагу при покупці алкогольних напоїв? Ну, перше все, коли людина бере пляшку, вона повинна оглянути її, чи є акцизна марка. Це перше, що повинно бути, значить, якщо є акцизна марка, якщо там можна її, як подивитися, якого вона кольору, це може знати більше, як податкова наша
які будуть чи зеленого кольору, чи фіолетового для імпортних, чи червоного. Обов'язково подивитися на саму пляшку, чи немає ніде сколів на горлишку, чи не прокручується кришка, чи якщо можна, людина кожна може просто її наоборот дном вверх, чи не витікає рідина з даної пляшки. Як наклеєна етикетка? Вона повинна бути рівно. Якщо вона проходить по лінії, дійсно заводській, клей повинен рівномірно розподілятися. Етикетка не повинна бути перекошена чи зморщена. Обов'язково повинна бути дата виготовлення. Вона повинна не змиватися, а і не розтерта, не затерта. Тобто кожна людина перед тим, як придбати цей дійсно алкогольний напій, вона повинна подивитися, перевернути, чи є, немає якоїсь осаду, чи немає каламуті, якщо це прозорий алкогольний напій. Ну, є марочні вина, яких дозволяється осад, і там написано. Є гарантійний термін зберігання, написано. І якщо після цього терміну зберігання вже цей осад виявлено, значить це вже теж неякісний вино неякісне або інший алкогольний напій. Щоб не було звішених таких частинок, це стосується горілки. Ну і дійсно, якщо людина вже на це подивиться, вона має право вимагати документ, що посвідчує якість. Якщо їй це все нададуть, покажуть, що це партія така, що є акцизна марка, от, то я думаю, і якщо ціна дійсно буде відповідає, вона не буде занижена, значить це повинен бути якісний. Ну, а ще дійсно буває так, що його і не можна перевірити, бо деколи алкогольні напої не мають тої міцності, коли це вже можуть провести, коли лабораторні дослідження, і в нас були проводились, коли ми раніше проводили планові перевірки, відбиралися зразки алкогольної продукції, і виявлялося, що не було тої міцності, було завищена кількість альдегідів, сивушні масла. Тобто було неякісно, але це тільки можна лабораторним шляхом. І кожен споживач теж може здати таку продукцію на дослідження, якщо він може придбати, але це все буде коштувати гроші. Так, дякую вам, пані Тетяно. Наші журналісти також вирішили перевірити, як можна відрізнити фальсифікат від нефальсифікованої продукції і чи є належні документи у наливайках нашого міста. Зараз ми це побачимо у сюжеті, а тоді повернемося знову у студію. Отож, увага! Мікрорайон Дубове – непримітний, але досить популярний генделик серед любителів перехилити чарку. Йдемо і собі спробувати, чим тут частують. Асортимент – мінімальний – пиво і горілка. По 8 гривень. Так, у нас свої клієнти. Беремо 150 грамів горілки та стакан води нам обійшлися лише у 14 гривень. Цю оковиту із промовистою назвою «Краля», яка єдина у цьому кафе, виробляє Люботинський завод у Харківській області. Принаймні, такі дані вказані на пляшці, з якої нам наливали. На наше прохання показати документи про походження алкоголю продавчиня дістає товарно-транспортну накладну. Мали такий папірець і в іншому кафе, до якого ми навідались. Воно у самісінькому центрі Хмельницького. Тут і асортимент ширший, і ціна вища. Подешевле, бо трошки, часто кажуть, що нема сильно грошей. Пшеничне. Ага. Ну, потому, виходить 13-200 грамів. А в тому ж 17-18. Та якщо у хмельницьких наливайках ще мають документи, які підтверджують походження алкоголю, то в інтернеті, де оголошень про продаж дешевої горілки хоч греблю гати, цим і не переймаються. Знаходимо постачальника із Хмельницької області. Михайло за 260 гривень відправляє в усі точки України горілку у 10-літрових пакетах. Телефонуємо. Ми з Хмельницької області працюємо по почтам. Зрозуміло. А що у вас за горілка? Я бачу в інтернеті пшенична. Хто виробник? Молдавська пшенична. Якісь документи є, ну, що вона нормальна? Чи люди немає, беруть? Немає. Вона з батарцеза, тому така ціна, ви маєте розуміти. 26 гривень літр. Знаходимо в інтернеті оголошення про продаж тієї ж молдавської, але вже без додатку пшенична. Ціна у порівнянні з попереднім оголошенням більша – 36 гривень за літр. Це реальна молдавська водка, вона крепче, ніж пшенична, там 42 градуси, 40-42 і дуже качество, але на самогоне від молдавського спирту. Документи підтверджуючі невозможно, тому що це безактивна, грубо говоря, контрабанда. Але за якість, каже продавець, дає голову на відсіч, бо й сам запевняє, п'є цей контрабандний продукт.
я беру себе, то есть делаю хреновуху, медовуху, друзья, мне делают, блядь, и так далее. Она по градусу высокая, то есть вы там не разбавляете, даже делаете настойки и так далее, градус сильно не падает. Даже если 5 сок, я сделаю ровно по 300 грн. Та дешево не означає якісно. Перевірити, чи оковита, яку продають у пластикових баклажках та ще й через інтернет і справді з Молдавії, просто нереально. Її можуть розливати у будь-якому гаражі чи підвалі. І Хмельниччина – не виключення. В цьому році виявлено 5 підпільних виробництв алкоголю на території області. За результатами порушено 20 кримінальних проваджень. За статтею 204 – це розповсюдження, реалізація підакцизної продукції. Вилучено з протиправного обігу 20 тисяч літрів алкогольних напоїв і 13 тисяч літрів спирту. На суму понад 4 мільйони гривень такі точки небезпечні тим, що для виготовлення дешевої горілки використовують технічний спирт, в складі якого смертельний метанол. Такий сурогат на смак чи запах нічим не відрізняється від якісного продукту. Та найперше, що має насторожити покупця – ціна, кажуть спеціалісти. Горілчані вироби на сьогоднішній день не можуть коштувати в магазинах менше, ніж 50-55 до 60 гривень. Інше, на що потрібно звертати увагу, це на якість пакування даного виробу, щоб корок, закрутка була ціла, не пошкоджена. Інше питання – якість самої етикетки. Не може бути вона приклеєна, неохайно скошено, не можуть бути нечіткі відбивки поліграфії. А ще радять купувати горілку лише у перевірених точках, які мають ліцензію на продаж алкоголю та документи, що підтверджують його походження. Отож, нагадую, що ми працюємо у прямому ефірі. Долучайтесь до розмови, телефонуйте, задавайте свої питання. А ми повертаємося до теми. І, пане Віктор, прокоментуєте якось наш матеріал? Так, там я бачу, дякую, мій коментар був, але наразі цифри зросли, які я вже називав. Хотів би зазначити, що тут, як кажуть, має місце класика жанру. Все-таки контрабандне постачання з Молдови, спирту, має місце, ну, а це відповідно сировина для підпільного виробництва фальсифікату. По-друге, все-таки ми маємо попит і пропозицію, і попит від несумлінних представників нашого суспільства, і якраз від того, що є все-таки певна категорія людей, які хочуть вживати алкоголь. Але я підтримую колег про те, що дійсно має бути культура споживання, як і має бути культура сплати податків і в цілому культура. Давайте звернемося до традицій українського народу, все-таки сильно діючі алкогольні напої у нас не були в пошані, були різного роду медовухи і так далі. Так що коментар такий наразі. Дякую. А скажіть, будь ласка, ще, а звідки ще прибуває на наш ринок? В інтернеті ходять слухи, що з Росії до нас сурогатний алкоголь приходить. Очевидно, з Росії ні, все-таки Молдова, Чернівецька область, Тернопільська, там вже теж є свої канали. А фальсифікат, він не має меж, не має кордонів. І буквально минулого тижня на речовому ринку податкової міліції у нас було вилучено 300 літрів фальсифікованої горілки, якраз без документів, без сплати акцизного податку, хоча вона була запакована в ТЕТ-тару. По 5 і по 10 літрів, так? Так, так. Угу. І, відповідно, мала таке зовнішнє оформлення, без внутрішнього вже змісту, як кажуть. То це було тільки... Вони не виробляли цю продукцію, просто була реалізація. Тільки так, реалізація так. Була. А що в такому випадку загрожує тим, хто реалізовував? Ну, адміністративну відповідальність. Штраф? Так. Добре, дякую тоді вам велике за коментар. І ми, звичайно, сьогодні говоримо не про те, що потрібно вживати алкоголь, ми говоримо про те, що потрібно себе оберігати, щоб ніхто не подумав, що є заклики все ж таки. Ось, але і чому ми сьогодні говоримо про те, що насправді є попит? Є попит на те, щоб купляти горілку з Молдавії, або ще багато є варіантів, що говорять продавці, великими упаковками закуплятись на свята. В наших людей є така тенденція.
Тому все ж таки хочеться, щоб кожен з вас, кожен зі своєї сторони звернув увагу наших жителів нашої області і всіх, хто нас дивиться, на те, чого не потрібно все ж таки робити. Хотіла би, щоб пан Сергій перший прокоментував, та ви як підприємець вам... Ну, насамперед, перше, що може, от я так собі намалював ситуацію, передсвяткові дні, і заходить покупець в магазин, починає роздивлятися документи, чек там і так далі, все інше. Я так думаю, що насправді, реально, більшість покупців наших вже чітко знають, в який магазин йти і де їх не образять. Я так гадаю, що ті, хто мають таку гарну репутацію, наші підприємці, вони збережуть ту репутацію. А та частина людей, яка збідніла і не може собі дозволити горілку з по 70, як за 200 і так далі, вона дійсно піде туди, куди ми її ніяк не відвернемо. Тому що це справа, вибачте, правоохоронної системи, яка, на жаль, чомусь я зрозумів з цієї передачі, хоча сам репортаж, який був, це фактично повідомлення про злочин. Так, до речі, це також питання. І якщо, ну там конкретна кримінальна стаття, наскільки я пам'ятаю, є там заняття незаконними видами діяльності. Тобто, якщо це контрабанда і так далі, це незаконне відділення, там все докупи йде. Ну, це, ми про це одразу ж там домовилися. Хто офіційно торгує, тобто 100% гарантії нема, але люди, які вже купляли в магазинах і знають, що нормальні магазини мають багаторічний досвід роботи на цьому ринку, вони прийдуть в цей магазин, і ймовірність того, що вони на святковості куплять нормальний алкоголь, я в лапках ставлю нормальний, тобто той, який відповідає певним стандартам державним, то воно буде, гарантія така є. Хто піде, ну, то що зробиш, ну, то не наша воля. Я зрозуміла. Ще хотіла запитати вас, шановні гості, ми тільки що говорили про те, що у сюжеті була саме ну, порушення закону, ось ми бачили, от ці саме наливайки, да, які, в яких можуть прийти, ну, скажімо так, будь-якого рівня достатку людина, так, і замовити алкогольні напої, вони взагалі перевіряються, хто їх мусить перевіряти, можливо, пане Віктор, ви відповісте. І як взагалі визначити, ну, от є документи, да, але ж вони також можуть бути підроблені. Просто, ну, ми розуміємо, що не потрібно ходити в наливайки. І такі заклади взагалі не мали б бути в нашому місті, так? Але вони є, і ми маємо сьогодні цю тему також підняти. Так, якщо говорити про перевірки, які здійснила фіскальна служба протягом року, це близько 200 перевірок, ну, наливайок і тих торгових точок, де здійснюється реалізація підакцизної продукції, тобто алкоголю і тютюну. Загальна сума штрафів на сьогодні становить більше 2 мільйонів гривень по цих 200 перевірках. Серед найбільш таких правопорушень, які в першу чергу зафіксовані, це продаж алкоголю неповнолітніх, це близько 100 таких правопорушень, безліцензійна торгівля, реалізація алкогольної продукції без документів. Тобто ті порушення, які можуть дати поле діяльності для фальсифікату. А я ж хотіла, ну, чітко розділити, в кого є які обов'язки. Тобто це ж все-таки ваша служба займається тим, щоб виявляти і якось наказувати. Ну, ті питання, які стосуються сплати акцизного податку, без сумніву, фіскальна служба. Так. Коли наші споживачі, ну, захотіли відвідати заклад ресторанного господарства, чи це кафе, чи це дійсно ресторан, вони теж повинні звернути увагу при замовленні алкогольного напою, якщо воно беруть на розлив, з якої пляшки їм наливають, чи десь звідкись вони беруть якусь дешеву горілку, чи є пляшка, і чи вона має дійсно штамп даного кафе, чи є акцизна марка. І я хочу сказати теж споживачам, купуючи алкогольні напої, вони повинні знати, що реалізація алкогольних напоїв тільки там, де є касовий апарат, тобто з видачею касового чеку.
Якщо людині не видають касовий чек, треба запитати, чому немає касового апарату, або чому не видали її розрахунковий документ, який засвідчує факт купівлі. І в разі, якщо дійсно може статися якась проблема, і людина може бути якесь отруєння від даного алкоголю, то хоча б в людини буде доказ, буде чек, касовий чек, про те, що вона придбавала цей алкоголь, залишиться пляшка, а на там будуть теж ще якісь каплі даного алкогольного напою, тоді тільки зможе людина доказати, що вона отруїлася від даного алкогольного напою, і в неї буде доказ про те, що вона дійсно придбала в тому чи іншому магазині. Це вже перше. А тоді вже можна буде звертатися і до суду, і для відшкодування і моральних, і матеріальних збитків, якщо людина втратить своє здоров'я. Ну, будуть виклики швидкої і все інше. Тому, я кажу, обов'язково вимагати документ, що засвідчує факт купівлі. В будь-якому магазині роздрібної торгівлі, якщо це ресторанне господарство, вимагати квитанцію або є рахунок, де теж зазначається. І якщо є страви, то страви окремий рахунок, а на алкогольні повинні видаватися касовий чек. Обов'язково. Це взагалі дуже важлива інформація, вона ніби така щоденна, але її має пам'ятати кожен, що саме та квитанція чи чек, яку ми отримуємо, неважливо, ми купуємо алкогольні вироби в будь-якому, будь-якій об'ємі, так, чи це якісь інші продукти. Саме це документ, наша гарантія, щоб потім можна було відстояти свої права як споживача. Ось, і ще таке питання. На порозі різдвяних свят, ось ми очікуємо наступне подорожчання, все ж таки, з наступного року. З 1 січня, так. З 1 січня, дякую вам велике. А які прогнози будуть від вас? Ви знаєте, я думаю, що навіть це подорожання, воно нічого до хорошого не приведе. Хто як пив алкогольні напої, той і буде вживати їх. А хто десь хоче придбати на якусь гостину чи на якесь свято, навіть чи це буде вино, чи це горілка, то людині теж воно, як кажуть, дарить по кишені. І як далі, якщо буде підвищення ще цін, то це буде знову спонукати людей виготовляти десь або вдома самогонку, яка займається самогоноварінням, або дійсно створювати далі підпільні цехи чи завозити контрабандою алкогольні напої з інших країн. І я думаю, що це нічого до хорошого не приведе. Тобто, окрім наповнення бюджету, також... Для людей я не бачу, що був якийсь такий вихід, тому що я кажу, хто вживав, той і буде вживати по любій ціні. І буде купувати і з рук, і на стихійних ринках. Він знайде, де його придбати, і буде тільки по дешевшій ціні. Я з вами повністю згідним, бо тому що за весь цей час, що проводиться підняття цін на алкогольні напої, кількість хворих, які поступають в нас на лікування, не зменшується. Не зменшується. Не зменшується. А навпаки, ну, допустимо, зараз сказати конкретно, що збільшується, тому що більше п'ють. Трудно просто так. Діло в тому, що зараз йдуть передсвяткові дні, ці свята, починаючи з середини грудня і до кінця січня. От, можливо, з цим також зв'язано. Але, розумієте, хто має, якщо це можна так сказати, культуру пиття, от, хто знає, що можна, що не можна, бо тому що для кожної людини в кожному випадку кількість випитого алкоголю може бути різною. Різна доза. От, треба відчувати по собі, стоїть далі пити, не стоїть далі пити. Ну, я вам ще раз повторяю, кількість хворих, які поступають з алкогольною незалежністю на лікування, не зменшиться, а навпаки збільшується. А скажіть, чи ваша така просто оціночна думка, взагалі є у нас культура пиття? Чи немає? Як такої практично немає. А звідки вона має братися? А з виховання, починаючи з самого малого покоління. Ми завжди виступали, говорили всі роки, що існує наш диспансер, що повинно бути виховання дитини з дитячого садка, повинні бути в штаті відповідні психологи введені, які будуть вчити дітей поступово по сходинках, по мірі того, як буде рости від садика до молодших класів, молодших до старших. Культ здорового способу життя має проводитися. Що це погано, це не модно. Це не модно. Але ну і ще велику дуже роль грає справа в тому, що зловживання алкоголем, алкоголізм, по-простому, як раніше говорили, це в першу чергу соціальна проблема, а тоді медична.
От, і я бачу навіть на власному досвіді роботи, що якщо раніше було в соціальному плані людям легше жити, відповідно, і не було такої кількості алкоголізації, і не було таких отруєнь. А зараз, ну це вже друга тема. Передача зовсім інакше мова. Насправді, тему про акцизи і про те, що ціна буде збільшуватись, вже обговорюють на протязі 3 років. В мене є дані, що з 1 січня ціна на міцний алкоголь має зрости десь приблизно на 20%. І також на цигарки. Ну, це також не сьогоднішня тема. І ось, в червні 2016 року Кабмін затвердив концепцію електронних акцизів. І правда, на реалізацію цих електронних акцизів має піти 2,5-3 роки, так принаймні говорять експерти. Прокоментуйте ви, як ви вважаєте, ця ситуація якось створить кращі умови? Якось вирішить проблему? Вона покликана дійсно створити, тому що електронні акцизи – це… А як це буде виглядати? Це електронна акцизна марка плюс електронне адміністрування реалізації підакцизної продукції. Власне, ми чому говорили якраз колеги про фіскальний чек, який має бути. На сьогодні вже ця система частково працює і фіскальна служба бачить реалізацію підакцизної продукції через реєстратори розрахункових операцій. Це великий плюс, і тому, якщо десь приходять перевіряючі, то вони не просто йдуть так, що їм захотілося, вони бачать там певну тіньову якусь ситуацію, і тому реагують на неї адекватно. Я думаю, що все-таки має бути плюс від електронного, ну це той же самий інтернет. Ну, ми зараз також говоримо з позиції саме не підакцизного товару. А на готельно-ресторанний бізнес як це вплине? Тобто кожна пляшка має мати електронну… Так, електронний чіп свого роду. І, свого роду. Так, і відповідно чіп вже не підробиш. Ну, якщо підакцизну продукцію підробляють через марку якраз підакцизну, то… Електрон тут же немає такого. Ну, можливо, є якісь шляхи, чи існують, але, як правило, це вже заслін для того, щоб фальсифікат йшов на наш ринок. Я готовий посперечатися дуже сильно, тому що майже тими словами, вашими словами, я розумію, що Борслужби вимагає саме це казати. Практично тими ж словами виправдовувалося введення марки акцизної. Пам'ятаєте, які вводили? Ну, якщо ми ведемо марку, то жодна ліва горілка не попаде на ринок і так далі. Ми просто вбиваємо методично легальний сектор економіки. Ми просто вбиваємо. Я так розумію, що там просто хлопці зібралися, ну, напевно, чи не зовсім розуміють, що роблять, чи просто, ну, напевно, інформація не така приходить. Тому що на сьогоднішній день те, що я бачу, реально маю доступ до багатьох секторів і знаю, хто як працює, як йде потік. Потік нелегальщини настільки збільшується. Та причина не в тому, що люди не хочуть. Вони не можуть просто фізично працювати вже легально. Зараз з нового року в нас буде соціальна проблема вирішиться. У нас же буде 3200 мінімально. У нас же будуть мільйонні зарплати всі. І соціальна проблема, якщо ми станемо краще жити, вирішиться, будуть купляти більш якісне спирте. Правильно я зрозумів текст? Ну, якщо йти знову за діями держави. Це, ну, це я так, чорний гумор, ви ж зрозуміли. Да, тобто ситуація дуже серйозна. Вона така серйозна, що я, ну, як представник легального бізнесу, я чітко можу сказати, що легальний бізнес живріє. І оці підвищення приведуть до того, що легальний бізнес як такий торгувати не буде, буде інтернет. Немає як чіп підробити. Я так думаю, що буквально на наступний день після того, як з'явиться електронний чіп в пляшці, поряд стане пляшка з підробним електронним чіпом. Вже буде стояти. Але в нас є такі фактори, я розумію вас, але є такі фактори позитивні, тому що все-таки ми оптимісти. Як легальний бізнес, як громадськість, як, зрештою, депутатський корпус. Я не маю на увазі Верховну Раду, а починаючи від депутатів сільських, селищних, міських рад, які теж можуть впливати на ці питання, приймати ніяк відповідні рішення. Чому ж? Як? Так що... Покажіть. Покажіть, яке рішення було прийнято до сьогоднішнього дня. Я розказую вам одне, і ви чітко можете підтвердити, що обсяг нелегальної торгівлі зростає. Правда? Так? Ну, рішення депутатів всіх рівнів, від самого нижчого до самого верхнього, спрямоване на те, щоб нелегальний бізнес все-таки зменшувався. А в нас він зростає, значить, щось не так.
Я кажу факт. Я не можу з цим, як представник бізнесу, легального бізнесу, я не можу з цим боротися. Я пожинаю плоди. Я довожу до відома органів, що якщо щось збираємося робити, це не значить каральний м'яч, пішли рубати голови. Створіть умови, при яких легально буде працювати вигідно. На сьогоднішній день невигідно. Невигідно. Тому що рівень життя народу впав, вартість алкоголю зростає, і народ в будь-якому разі йде купляти, що попало. Іде попало. А привчимо, от вам буде і культура пиття. Бо привчимо покоління йти в наливайку, яка ніде не зареєстрована. Причому йти до баби Вані, яка жене самогон, бо він непоганий. І баба Ваня робить нормальний самогон. Якісний самогон. Але піду туди, привчимо людей. Відвчимо пити якісне вино, смакувати його. Тому що воно ж має свій смак. Не після літру, а після 50 грам. От біда. Нам треба якраз, я маю на увазі нас 5 якраз сьогоднішніх учасників, а в цілому представників суспільства, шукати шляхи і кардинально впливати на це, тому що все-таки безумовно. Ми живемо в умовах демократії. Ну, перш за все, треба застерегти наших споживачів, щоб дійсно не купували десь, як казала, стихійно дану горілку, не купували дешевого сурогату такого, а купували дійсно спеціалізовані роздрібні торгівлі, де людина більш, як кажуть, може думати, що це дійсно буде якісна горілка, буде якісне вино чи якісне шампанське на Новий рік, що вона дійсно буде вип'є, ну залежно які дози там кожна людина може випити, але що вона не отруїться, в неї буде гарний настрій і ніхто не спортить того настрій, щоб не було якихось випадків таких, це ще добре, якщо отруєння, а ще щоб не було таких і смертельних результатів від даного алкогольного напою. Шановні гості, дякую вам сьогодні за спілкування, дякую за увагу нашим телеглядачам. І ще тема сурогатного алкоголю – це тема, яка отримала резонанс. І ми до неї ще повернемося у наступних наших ефірах. Сьогодні хочеться сказати вам дякую і не забувайте, що ваше майбутнє і майбутнє ваших дітей творите ви вашим вибором кожен день. Дякую за увагу, до наступних зустрічей.